цифри. Усі наші доходи, видатки у цифрах. На сьогоднішній день їх приготували, щоб вам доповісти, розповісти, щоб ви зрозуміли, що ми можемо, як ми можемо. Для вас сьогодні приготували повністю презентацію з цифрами. Спочатку ми їх послухаємо, а потім почнемо обговорення. На сьогоднішній день у нас присутня 31 член громади. Також запрошені у нас голова районної ради Мезіна Тетяна Андріївна, депутати обласної ради Закосілов Андрій Миколаєвич і Донченко Олена Віталіївна. Також у нас присутні сьогодні депутати районної ради Васильчук Олександр Андрійович і Бульба Ігор Олександрович. Запрошені голова, секретар Андрющенко Тетяна Григорівна і голова Червонодонецької сільської ради Сергій Миколаївич Пересунько, який ви теж знайомі, і начальник фінуправління Дусь Людмила Миколаївна. Починаємо презентацію.